Усім привіт! Це перше відео на моєму каналі, і сьогодні я розповім вам про апгрейд свого ПК. До недавнього часу у моєму системнику стояв конфіг на базі процесора AMD FX 8300. Я знаю, FX вічний. Але падіння цін на Ryzen першого покоління після виходу третього, а також китайські Xeon зробили своє діло, і я задумався про зміну платформи. Спочатку я всерйоз думав саме про конфіг на Xeon, так як в цілому така система виходить дешевшою, особливо коли у вас бюджет не резиновий, так як і у мене. Але згодом передумав, вирішив все-таки складати на AM4. Основною перевагою даної платформи для мене є те, що тут доступний ще деякий простір для апгрейду. Звісно, якщо брати Ryzen першого-другого покоління. Ну і плюс нормальна гарантія на всі комплектуючі. Конфіги на Xeon за свої гроші також дуже і дуже хороші, тому вирішувати лише вам. Отже, проц я взяв Ryzen 5600. На сьогоднішній день, як на мене, серед нових проців на ринку у нього просто ідеальне співвідношення ціни і продуктивності. Тягне всі ігри, плюс чудово справляється із робочими задачами, такими як монтаж і рендер відео, що для мене є важливим. Материнку я вибрав MSI B450A Pro. Її повинно вистачити для того, щоб в майбутньому я замінив проц на якийсь 8-ядерний Ryzen 3000. Крім того, про цю материнську плату відгуки в неті досить хороші. Оскільки бюджет в мене був обмежений, то довелося економити трохи на пам'яті. Спочатку в цілях економії я купив лише одну зелену плашку 8 ГБ Crucial 2666 МГц з 19 таймінгами, і лише через 1,5 місяці я докупив ще одну таку ж планку. На рахунок пам'яті, я знаю, що для Ryzen потрібні дорогі плашки з високою частотою, низькими таймінгами і так далі, і тому подібне. Народ, я це все розумію, і в сухих тестах, де немає опору у відеокарту, це все дійсно дуже гарно дивиться. Приріст виглядає суттєвим. Але у мене в системі далеко не топова відеокарта GTX 1060 6 ГБ, і з такою картою і супершвидкою пам'яттю в іграх приросту ви фактично не побачите, або він буде, але просто мізерний. В принципі, на швидку руку і цю пам'ять мені вдалося розігнати до частоти 3200 із таймінгами 17, 19, 19, 19, 36, і це при напрузі всього 1,3 вольти. Можна було ще поекспериментувати, підняти напругу, і можливо результат був би ще кращим, але поки мені цієї продуктивності достатньо, а далі буде видно, можливо і колись позапарюсь із розгоном оперативи. А взагалі треба сказати, що вже якщо реально гнати оперативку таймінгами, то потрібно не просто первинні таймінги зменшувати, а також обов'язково вторинні. Процесор вдалося розігнати до 3,9 ГГц при напрузі на ядра 1,3 вольти. Я рахую це нормальним результатом, розганяти далі не бачу особливого резону, оскільки розгін ядер на Ryzen не дуже ефективний, а нагрів після 1,3 вольта збільшується суттєво. Кулер у мене Artwolf Performa 9X, і ось які результати по температурам із таким розгоном в стрес-тесті, а їде 64. Це при кімнатні 23 градуси. Температурам, як бачите, все в межах норми, як на процесорі, так і на VRM материнської плати. Але з температурами на Ryzen особисто мені не все зрозуміло. Є один нюанс, і я не знайшов толком відповіді в неті. Але правда, про це я напевно розповім вже в наступному відео. А зараз давайте глянемо, який же приріст продуктивності я отримав при переході на Ryzen у порівнянні з FX 8300. Додам лише, що Ficus у мене був не дуже вдалим екземпляром і працював на частоті лише 4 ГГц без розгону CPU-NB. Пам'яті було 3 плашки по 4 ГБ на частоті 1886 МГц. Четверту планку я так і не встиг докупити, щоправда пам'ять була дворангова. Зробив я 4 тести, але які, як на мене, є достатньо показовими. Першою на тесті є гра Watch Dogs 2, пресет з ультранастройками, розширення екрану 1280 на 720. Я покажу вам весь тестовий відрізок, який був записаний на системі із Ryzen. Можливо, хтось захоче повторити цей тест на своєму компі, щоб порівняти результати.
бачимо, приріст на Ryzen доволі суттєвий, 50% по середньому FPS і аж 164% по дуже рідким подіям. Але тут насправді навіть при HD розширенні на системі із Ryzen вже був ботлнек з боку відеокарти. Думаю, при ще кращій віддясі відрив Ryzen по середньому FPS був би трохи більшим. Наступною я грав в Wreckfest. Знаю, що в ній ніхто не тестить процесори, але оскільки вона мені до вподоби, то я провів тест тут, щоб побачити різницю з FX. Треба сказати, що ігруля доволі вимоглива до проца, оскільки тут досить продвинута фізика. Тут також покажу весь тестовий відрізок. І як бачимо, приріст на Ryzen також дуже суттєвий, що в принципі і не дивно, між цими процесами прірва у 6 років. Далі тест фізики у 3D Mark Firestrike. І тут, як бачимо, більш ніж двократний приріст продуктивності на Ryzen. Ну а зараз, як на мене, найбільш показовий і важливий для мене тест. У рендері 45-хвилинного відео в Adobe Premiere із включеним ефектом підвищення різкості система на Ryzen справляється в 2 рази швидше. Тепер можна підбити підсумки всього раніше сказаного. Оновленим компом я задоволений. На найближчі роки мені цього проца повинно вистачити. За свої гроші апгрейд вийшов непоганий. З рахуванням того, що я продав старі комплектуючі, оновлення обійшлося мені приблизно в 4,5 тисячі гривень. Чи варто переходити з FX на Ryzen 1600? Я, звісно, рахую, що так, але це моя думка. В будь-якому випадку, дякую, що подивилися відео, ставте палець догори, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!